Ви мене, звісно, кому простіть. Ну, не треба більше таке про Іринку казати, добре? Добре, що по челюсті мені не поцілили. Я тоді взагалі не міг нічого казати. Десь так тижнів два. І їсти би нічого не міг. Ви лише мені кому допоможіть. Що треба зробити, щоб Іринка мене простила? Так вона ж в мами. Візьміть квіти, підіть, попросіть пробачення. Там-то й діло, що вона у мами. На вражеській території мені війни не виграти. Ну, не знаю. Зробіть для неї флешмоб. Зберіть все село, люди зроблять серце, ви станете посередині, скажете, як її любите. Куме, ну тільки чесно, ви придурок. Ви хочете зібрати в одному місці всіх тих, кому ми винні гроші? Ти що? Понімаєш, Яринка, вона дуже особлива жінка. Куме, я вас прошу, всі жінки особливі. І що особливого у вашій? Ладно, 90% особливо. Слухайте, куме, а давайте знаєте що? А давайте ви ніби Яринка, а я ніби у вас пробачення прошу. А що, можна? Ану, давайте. Давай, так на коліна, так на баль. Яринко, пробач мені, будь ласка. Ти дуже особлива жінка. В той момент, коли я тебе зустрів, моє життя превратилося на сон. І я дуже не хочу просинатися. Ти дуже особлива жінка. Ну, мінімум на 3 села. Пробач мені, будь ласка, мою дитячу безглуздість. Я тебе дуже люблю. Куме, я не знаю, як Яринка. Я б вам все пробачив. Навіть би може. Перепрошую, панове. Ви що, голландських фільмів надивилися? Ні, ні, ти не я все чула. І на перший раз я тебе пробачаю. Куме, валіть відсюди. Спасибо тебе большое. Здається, зараз з Іринкою буде миритися. Все, до побачення. Давай, давайте, куме. Миритися? Ну, Яринко, ну пробач мені. Що ти хочеш, щоб я зробив для свого гепардика? Я хочу, би ти полагодив паркан, поремонтував дах у хліву і зробив замок на дверях. Я взагалі думав, що ми по-другому будемо миритися. Спочатку будемо миритися так. А далі подивимось. Жесть. От то нахуй.